5 років тому за підтримки Федерації боксу Закарпаття в Ромському мікрорайоні з'явився боксерський клуб, який активно працює і понині. Карл Горват, засновник клубу, активно працює для підтримки ромської молоді. Каже, це все для того, щоб ромські діти мали можливість розвиватись, а не нищити своє майбутнє. Ми допомагали їм в створенні цього клубу, наша організація, і починаючи створення 4 роки тому, 5 років тому назад, як вона створилася, всі ці 5 років ми допомагаємо їм постійно в проведенні змагань, в організації змагань, в виїздах спортсменів, в отриманні методичної рекомендації тренеру. Коли ми почали створювати цей клуб, в нас не було майже нічого. Але нас підтримала американська організація Orphans Promise, яка профінансувала нас не тільки в створенні цього бокс-клубу, але також і в інших заняттях. Художні школи, музичні школи, комп'ютерні класи та інше. Діти охоче відвідують заняття. Проводяться загальні вправи для укріплення тіла, тренувальний комплекс для боксерів і спаринги на ринзі. Навчає дітей майстер спорту з боксу Йосип Фека. Йосип розповів, що зал для тренувань створив його батько, який вирішив допомогти одразу ж, як тільки дізнався про мрію сина. Я почав займатися боксом з 10 років, і я 5 років займався боксом професіонально. Я завжди мріяв про те, як створюю з нашими дітьми ромами таку спортивну школу боксу. Як надам їм змогу, особливо тим, хто не має на це фінансів, займатися і досягати кращих результатів. Молодий тренер Фека Йосип, я його знаю як спортсмена, ще молодого, ще коли він тільки був спортсменом, коли він став чемпіоном України. Потім він перейшов на тренерську роботу. І за ці 4 роки тренує дітей і навчаючись заодно як тренер, він здобув хороших досягнень. Маючи вже, він має на даний час призера чемпіонату України і призера регіонального чемпіонату України. В нашому таборі майже всі люди знають, що тут проводяться спортивні заняття. І тому всі бажаючі можуть прийняти участь і навчатись цьому виду спорту. Ми маємо вже досить багато великих досягнень. Часто займаємо призові місця не тільки в Україні, але й за кордоном. Розвивати клуб і підтримувати молодих чемпіонів намагаються лише з добровільних внесків. Шукають інвесторів як з нашого краю, так і за кордоном. Карл Горват вже тричі їздив з дітьми на змагання в Америку, щоб там знайти спонсора. Навіть почав вивчати англійський заради цього. Батьки більшості цих дітей не завжди можуть підтримати свою дитину і не мають грошей на різне спортивне приладдя. Тому ми стараємось закуповувати і видавати його самі. Є багато інвесторів, які підтримують цей бокс-клуб. Кошти інвестують по можливості. Також нас підтримує міська рада, рада спортивних товариств і навіть деякі ромські бізнесмени. Нині ж планують розширятися, бо для всіх дітей, що виявили бажання тренуватись, місць вже не вистачає. І хоча фінансування поки що не дозволяє переїхати в нове приміщення, та є можливість знайти інвесторів на регіональному турніру з боксу, що незабаром відбудеться в Мукачівському спортклубі «Рукавичка». Тим часом активно займаються і юні боксери, плануючи зайняти там перші місця.